Смачна акція у ресторані «Стейкхаус» тривала майже місяць. За її умовами 20% від суми кожного чеку йшли на благодійну справу. В такий спосіб організатори вирішили допомогти хмельницьким військовим. Містяни настільки захопились доброю справою, що навіть здивували працівників закладу. Олексій розповідає, часто клієнти замовляли більше їжі, ніж могли з'їсти. Було дуже багато людей, всі акції підтримали. Дійсно, хто, як не ми, допоможе зараз військовим. Усі дійсно відносилися дуже класно і замовляли навіть більше для того, щоб ці гроші пішли для військових. Завдяки хорошому апетиту та великим небайдужим серцям відвідувачів ресторану організатори акції зібрали чималу суму. За цей період ми назбирали більше 16 тисяч за допомогою наших відвідувачів і наших клієнтів. 3 тисячі з цієї суми вже ми перерахували на закупівлю навігатора для наших військових. Двоє наших хлопців-хмельничан знаходяться на лікуванні, один в місті Києві, інший в місті Львові. Нас попросили перерахувати ці гроші рівними частинами на лікування саме тих хлопців, які повернулися. На цьому хороші справи не закінчуються. Хмельничан кличуть на ще одну благодійну акцію, цього разу музичну. 2 серпня на базі клубу СВ проходить благодійний концерт. Він відбудеться в великому залі. Гроші, які будуть зібрані з продажу квитків на цей концерт, будуть перераховані так само на потреби наших хмельницьких військових, які перебувають в зоні АТО. Організатори благодійних акцій сподіваються, що зібрані кошти врятують не одне життя наших військових.